какой-то степени верю. Должно ж быть когда-то лучше. Не верю. Влада то таке діло, як на киту прищі. Жучки такі, котрі прицепляються і вони вже не відходять, поки кит не помре. Вірю, і буде вона. Ні, значить, проведемо сміттєву люстрацію. Треба було раніше робити люстрацію. Навіть люстрована бригада і та корупція. Так що не вірю я в це. Не вірю, але підтримую. Ми не знаємо, через що і ця війна йде. Вбивають людей, хто на якій стороні стоїть, тут не розбереш. Мені вже 65 років, але я не розбираюся. Там молоді хлопці вмирають. А на вашу думку, кого потрібно люструвати у вашому місті? Просту людину. Простих людей? Простих людей, так. Да. Робочих. Ну, мабуть, судді треба. Я так думаю, прокуратуру. Прокурора Зареву зразу. І всіх наших депутатів, які продалися давно вже, які зривають сесію міської ради, бюджетники залишаються без зарплати. У даному випадку вчора міська сесія міської ради була зірвана. Навіщо нам такі депутати? Я не довіряю ні одній партії. Не довіряю взагалі нікому. Всіх на посаді, всіх до одного. Нету, як його, крайнього. Всі. Всі під одну мишку.